Слава Ісусу Христу, ви дивитесь живе телебачення. Це ресурс Української греко-католицької церкви. Сьогодні чергова добра розмова про зцілення ран війни, про те, як допомогти іншим і як зцілитися самому. В непростий час живемо, тому залучаємо всі ресурси, всі досвіди для того, аби подолати ті негаразди, які випали на наше з вами життя в час повномасштабної війни. Знаємо, що багато. Людей з ампутаціями зараз є в нашому суспільстві. Знаємо, що їх буде ще більше. Війна це така м'ясорубка, вибачте, за слово, яка не залишає е, наші душі е, цілими, так, зраненими вони стають. Ну а тіла страждають в першу чергу тих людей, які взяли на себе найголовніше захищати нас з вами. Пішли. На передову на фронт, і як ми знаємо, навіть у цій студії ми пам'ятаємо, була присутня заступниця міністра у справах ветеранів, пані Оксана Сивак, яка казала, що у нашому суспільстві людей з ампутацією буде ставати все більше, і ми маємо навчитися жити з ними поруч, допомагати їм робити це делікатно, толерантно і в той же час розуміти, що суспільство наше все. Має бути націлена на те, аби ми збалансували наші емоції, збалансували наші настрої і продовжували розвиватися як країна, як нація. Ветерани з травмами опорно-рухового апарату мають зараз нагоду перевчитися на ручне кермування автомобілем, розуміючи, що багато хто буде шукати саме. Такого способу повернутися до е, нормального життя, до ведення бізнесу, ми запросили до студії Михайла Писанця, керівника ветеранських проєктів громадської організації, Центр зайнятості вільних людей. Він сам є ветераном російсько-української війни. Пане Михайло, я вас вітаю у цій студії. Дуже рада з вами сьогодні спілкуватися. Доброго дня, вітаю! Ви велику справу розпочали, е, але я так розумію, що вона. Виникла у вашій уяві як план і тепер уже у вашому житті як заняття, не просто так. Ви, очевидь, мали свої якісь спостереження, які наштовхували вас на те, щоб шукати виходу з певної ситуації. Як з'явилася така ідея? Почалося, мабуть, з моменту, ще на службі. Вже багато досить наших хлопців отримали. І досить важкі поранення, і я їздив по лікарням, по шпиталям, і це входило і в мої обов'язки, і з точки зору людяності. І я побачив, який відсоток, причому молодих, здорових хлопців, які хочуть готові жити далі. Друга частина, яка вплинула, це коли я повернувся до цивільного життя, я зрозумів, що ринок праці він змінився. Стало відчутно брак кадрів, і він, от навіть за останні пів року, він став ще більш відчутним. Багато чоловіків воюють у війську, багато хто виїхав за кордон. І з цим ще треба щось робити і треба десь шукати ресурси. І де можна знайти цей ресурс? Один з досить великих таких вагомих ресурсів, які ми можемо мати, це якраз долучити людей з інвалідністю до активної роботи. Угу. Відсотки залучених до професійної діяльності людей з інвалідністю в Україні. На сьогодні складають різні цифри. Я чув, 11-13%. При цьому в Бельгії це 60-65% розвивається. Це країни, країна, яка не знала війни. Да. От і різниця ця, 50% майже. Це велика цифра. І це молоді люди, які хочуть, можуть жити далі і працювати. Угу. От. І одна з можливостей активно працювати, це треба дати можливість цим людям, ну як мінімум, дістатися до робочого місця. Звісно, зараз, тим більше після епідемії коронавірусу, з'явилося багато робочих місць, де можна працювати онлайн. Але те, що я говорю з хлопцями з дівчатами, вони не хочуть сидіти в чотирьох стінах. Ще раз наголошую, це до моменту поранення були активні молоді люди. Це не те, що, те випадок, коли людина народилася, можливо, з, з якоюсь хворобою, з, морально вже звикла до того, ні, це активні люди, яким просто треба дати таку можливість. От. І можливість навчити людей кермувати це такий вагомий, може бути, аргумент. Тому що навіть у місті Києві. Не так просто знайти якусь службу таксі, яка враховує потреби людини з інвалідністю. Те, що я чув, приїздили звичайні автомобілі, коли людина для переміщення їм потрібно, щоб приїхав бус з підйомником. Приїжджає звичайна машина, і це дуже багато таких. А що тоді казати про якісь невеличкі міста, села у віддаленні? Бо кожній цій людині, її треба періодично по, по, значить, навідувати медичні центри, реабілітаційні, якісь е, державні органи, mm -hmm. щоб mm -hmm. хоча б отримати ті пілі, які там надає держава. От, як це зробити людині, яка живе 30-50 кілометрів від райцентру, і без доріжжя і таке інше? І найкращий варіант дати їм можливість самостійно це зробити. Угу. Це перший крок насправді перевчити людей на кермування. От, далі потрібно допомогти цим людьми, надати консультацію, як подати заявку документи на отримання оцього автомобіля безкоштовного. Є, є така державна програма насправді просто. Люди мають про це знати, там є угу. певні особливості. От Як... я хотіла якраз про це запитати: а де взяти оцей автомобіль з ручним керуванням? Ви кажете, є державна програма. Отже, є майстри, які це роблять. Так, є майстри, які це роблять. Є безпосередньо в Києві відповідна техстанція, яка вже багато зробила переобладнаних автомобілів, які потім пройшли сертифікацію. Угу. На основі цього були внесені. В посвідчення на автомобіль. от І причому там вправні майстри, вони підлаштовуються під особливості кожного. Тобто, не це не якась масовка, вони враховують і вдосконалюють, щось, щось там дороблюють. От, чудові mm -hmm. люди. Тобто, людина може і свій автомобіль надати для переобладнання? Ну так, звісно, якщо в людини був автомобіль, то будь-який автомобіль можна переобладнати. Легше набагато переобладнати автомобіль з автоматичною коробкою угу. передач. Ставиться один важель, на який зав'язується педаль газу, педаль дормозу. Тобто, одним важелем ми заміняємо фактично дві педалі. Чи ви в одну людини, сторону, да, в другу сторону, так? Да, да, працює дві е, руки, то вона зможе керувати таким автомобілем досить вправно. Складніше переобладнувати автомобілі з механічною коробкою передач. І навіть не так складніше переобладнувати, як складніше потім їми керувати. Угу. Але я вже знаю хлопців, які, які навчилися пристосувалися, які це роблять. Угу. Тобто, якщо в людини був автомобіль з механічною коробкою передач, і він не планує його змінювати, то так, да, це реально. А це також безкоштовно переобладнати автомобіль? Переобладнання автомобіля, по-перше, це коштує в межах 10-20 тисяч гривень, в залежності від моделі, складнощі. Наразі в нашій програмі, яка називається драйвери, на жаль. Не передбачені кошти на перебладнання автомобілів. У нас передбачені кошти на оплату теоретичної частини навчання угу. в автошколі для людей з інвалідністю і практичної частини. Це загалом порядка 12 тисяч гривень. Угу. Ми надіємося, що в цьому році, успішними прикладами, ми доведемо необхідність розширення цієї програми. І маємо надію, що з'являться додаткові якісь спонсори, благодійники. І було б чудово, якби ми ще й допомагали людям обладнувати ці автомобілі, угу. І може б підшукувати їх в придбанні і таке інше, щоб це розвивалося. Київ це Київ. У Києві багато чого є і можливостей для. Всіх людей, в тому числі для людей з інвалідністю, з ампутацією, також більше. Чи ще десь є такі курси, що людина може перенавчитися кермувати саме руками, якщо є проблеми з ампутацією в Україні? За останній рік було створено декілька шкіл, автошкіл для людей з інвалідністю. Це е, такі міста, окрім Києва, це Львів. Це Кропивницький, це Кривий Ріг і це місто Дніпро. Є, е, має бути ще місто Одеса. Я їм дзвонив, але досі не отримав зворотнього зв'язку. Там якась трошки складна бюрократична система. Справа в тому, що ці центри вони організовані при навчальних закладах МВС. Зрозуміло. Чи вже багато людей навчається, чи ви тільки почали кампанію? Ми тільки нещодавно почали кампанію зараз активно набираємо групи. Група в Києві почне навчання, скоріш за все, кінець липня, початок серпня. Ну, по іншим містам ми побачимо, яка ситуація. Угу. А як людям дізнатися? Ну, окрім нашої програми, ви ще буваєте в медіа, чи є якась розсилка поштою, чи десь в соціальних мережах? Адже це потрібно говорити? Найпростіше дізнатися на нашому сайті громадської організації, Центр зайнятості вільних людей, або на нашій Facebook-сторінці, або на нашій Фейсбук-сторінці, яка якраз присвячена. Питання працевлаштування ветеранів вона називається воїну гідна праця. Угу. Сторінка в ФБ. Там найбільш актуальні. Ми викладаємо події. Там ось на тижні я був в Київській школі. Ми виклали фотографії, як там все обладнано. Є один номер для людини з інвалідністю, щоб вона могла там жити, якщо і з іншого міста санузли і такі інші угу. навчальний клас я б хотіла спитати ще про о, саму систему протезування. Наскільки вона в нашій країні зараз розвинута? Адже знаємо, що якраз ця біда, повномасштабна війна, спонукала і появу о, самого виробництва, і е, конструкторських якихось рішень е, нестандартних, чи насправді наші протези ще. Не можуть конкурувати із іноземними, якщо ви знаєте цю інформацію. Тадже до вас приходять люди з різними протезами. Так, ну я не, не вважаю себе прям фаховою людиною в цьому напрямку, але я знаю, що людині держава забезпечує перший протез за державний кошт, і часто люди замовляють потім за допомогою благодійних фондів і таке інше. Може і більш просунуті протези, здебільшого виробництва США і таке інше, ну, довж, це довше це, цей весь процес триває. Але, да, на жаль, завдяки війні, протезування в Україні пішло далеко вперед. Е, чи тільки е, з ампутацією ніг люди мають якісь програми у вашій громадській організації? Адже є люди з ампутацією рук, на жаль? Програма дуже просто прописана. Це має бути саме перенавчання на автомобіль з ручним керуванням, там, де переносяться важелі на ручний важель. Угу. Е, і ці, це дві великі категорії людей з пораненнями. Це або висока ампутація нижніх кінцівок. Або це часто це буває після контузії, або з іншими пораненнями пов'язано, коли спинний мозок перестає правильно подавати сигнали ногам керувати ними. Тобто в людини є ноги, але, на жаль, вона не може їм mm -hmm. скористуватися в повній мірі. От це дві, дві великі категорії. Я Знаю особисто і бачив дуже багато хлопців-дівчат, які маючи вціліли коліна і за рахунок тих протезів, які вони встановили, чудово управляють автомобілями. Звичайним методом за допомогою ніг протезів, угу. і їм по суті ну, воно й не потрібно. Але якщо будуть серед таких людей бажаючі, то, ну будь ласка, ми будемо намагатися максимальну кількість людей перенавчити у межах тієї суми, яка у нас закладена, тим більше що у нас закладений окрім повного циклу навчання, тобто теоретично практично. Теоретичний відбувається найчастіше онлайн, це місяць приблизно. Потім людина здає теоретичний екзамен при центрі МВС, допускається до проходження практичного курсу, і в залежності від інтенсивності треба накатати 40-60 годин, після того здає практичний екзамен угу. у центрі, отримає водійські посвідчення. Це повний цикл. Але в нас ще існує і скорочений цикл. Це для тих людей, хто вже вправний водій не перший рік, але із-за того, що втратив можливість керувати авто за допомогою ніг, йому треба перевчитися на ручне керування. Тоді 8-16 годин практичного курсу просто щоб людину вона набула ці навички. Навіть ну, те, що нам каже законодавство, наразі не обов'язково перездавати екзамен ДАІ, бо людина має дійсне посвідчення uh -huh. на руках. Можливо, з часом внесуться якісь зміни, але наразі більшість людей продовжує їздити за допомогою звичайного дійського посвідчення. Просто це для набуття навички. Угу. Посвідчення це одне, а от автомобіль? Чи будуть ці автомобілі мати якесь спеціальне маркування? Чи це достатньо буде лише оцього знаку, коли звичного вже для нас за кермом інвалід? Спеціальне маркування автомобілів перебладнані на ручне керування, не мають, не зобов'язані його мати. Ну от, і в принципі, хлопці дівчата, да, ну, і дівчата даної не дуже б хотіли виділятися в транспортному mm -hmm. по потоці. Багато хто і, і цього значку, значка просто людина з інвалідністю не використовує, тому що вони хочуть бути і, і є повноцінними, yeah. спроможними і. Дехто не хоче ці значки. клеїти. Я піду далі. Знаєте, дуже багато людей пішли в армію із аграрного сектора, і це люди, трактористи, комбайнери. Чи є перспектива переобладнання таких великих транспортних засобів, де люди не просто могли б пересунутися, скажімо, від одної точки до іншої, а працювати як повноцінно працювати, як аграрій. Але за допомогою ручного управління. Чи ви не думали над цим? Ви знаєте, люди різні, і ветерани різні, і, і ті, що отримали поранення різні. Є ті, хто могли б управляти навіть і комбайнами, і чим завгодно, але вони з певних причин або, може, якісь психологічні труднощі цього не роблять. І є люди, які. Дуже затяті і просто роблять чудіса на наших очах. І тут це вибір кожного що стосовно конкретно переобладнання вантажних автомобілів, комбанів і так і інше. Технічно це можливо угу. О, і дехто так і робить. Питання в тому, що якщо це фермер, він залежний від самого себе, то він не зобов'язаний нікому про це доповідати. Якщо це велике підприємство і там є певний регламент, як людину допускають до роботи, то все ж таки людина має пройти лікарську комісію, яка допускає до певної роботи. От ці правила, на основі яких наразі діють лікарські комісії, вони прописані дуже давно і вони прописані для мирних часів. І вони геть не враховують. Нашу сьогоднішню ситуацію, в тому числі на ринку праці. Їм здається, що трудовий ресурс буде завжди. І частенько ці лікарські комісії не допускають цих людей до виконання певних, в тому числі, технічних спеціальностей mm -hmm. обов'язків. Хоча самі компанії хочуть і можуть взяти цих людей, і люди готові працювати, але є така завада оці комісії. І у вигляді прописаних цих нормативних документів прийшов час їх міняти, ці документи. Це важлива перепона перешкода. Ми бачимо, що одна проблема тягне за собою іншу, і так вимальовується вервечка проблем, які треба вирішувати очевидно вже, вже в комплексі. От навіть дійшли до того, що треба міняти законодавство. Певне трудове е, у вас на сайті написано, ви вже згадали про це воїну, гідна праця. Чи знаєте ви, як зробити так, чи можливо вже працюєте в цьому напрямку, щоб військовий досвід був перевагою для цивільної кар'єри подальшої? Як ви працюєте в цьому плані? По-перше, ми зараз активно працюємо з компаніями. Чому ми намагаємося їм пояснити, який військовий досвід, яким чином може допомогти в розвитку компаній? Ми це називаємо, ми перекладаємо з військового на цивільний професійний досвід. Наразі у нас є е, програма, яка ще діятиме до кінця серпня. Е, якраз вона і називається Навігація повернення. Угу. Наразі, здається, 250-300 компаній пройшли наш навчальний курс. Це для них безкоштовно, там йде декілька занять. Пояснюють представникам компанії від елементарних речей, як правильно спілкуватися з ветеранами до таких специфічних речей, як яка військова спеціальність. Ми пояснюємо просто, що людина робила на своєму робочому місці, але у війську. Тобто, якщо це був водій, механік танку, то це. Він управляв великим потужним гусеничним транспортним засобом, сам ремонтував в умовах бездоріжжя, недостатку якоїсь інструментарію, запчастин. І якщо є цивільна компанія, яка наразі шукає, пропонує вакансію. Якоїсь великої габаритної транспортної машини на гусеничному ходу, це, скажімо, можуть бути якісь великі крани, чи якісь бурільні такі машини, да. то у особі колишнього військового водія механіка вони отримують майже готового спеціаліста. Залишилось трошки перенавчити його, додати йому знань специфічних саме до цієї машини. але... Пересування, ремонт, спланувати маршрут, заправити вчасно транспортний засіб, зробити вчасно технічне обслуговування все це він уже знає. Mm -hmm. от, ну, от на рівні таких простих речей ми пояснюємо компанію, і вони вже починають по-іншому дивитись на цей військовий досвід, хоча ще не всі. Ну, от буквально там е, нещодавно представник великої компанії. Зая, я не буду називати. їх. Так, якої? так, не буду. Да, він заявив, ну, ми там, коли його спитали, от, от, чи берете ви військових колишніх і враховуєте їх досвід? Так, да, ми берем, але досвід, ми там, не зауважуємо на цей досвід. І, ну, Мені здалося, що він це для себе мав на увазі, що, ну, Прям вони щось хороше роблять добре, а насправді вони можливості ці просто їх не бачать і впускають. Ну і досвід можливості... нівелюють. І нівелюють да. цей досвід. А це можливості розвитку компанії. Звичайно. Я буду сподіватися, що насправді діалог буде інтенсивнішим з компаніями, і вони оцінять цей досвід, бо це для них теж має бути дуже дуже важливим аргументом. Я ще про таке хотіла запитати. Про Комунальний транспорт. Я щоразу спілкуюся з людьми з різних регіонів. Вони говорять майже скрізь, у обласних центрах особливо є брак водіїв в комунальному транспорті. Це трамваї, це тролейбуси. І навіть знаємо, що в київському метро вже запрошують жінок бути машиністами. Як ви вважаєте, чи це може бути місцем для працевлаштування ветерана з ампутацією кінцівок? Повернемося до. Нормативних актів і оцих медичних комісій. Якщо не будуть внесені певні зміни, то це неможливо, тому що, ну, наприклад, поїзд метро, це місце, це машина з підвищеним рівнем небезпеки, да. і просто людину не допустять до роботи. Є прописані правила в компанії, нормативи. Таку людину не зможуть наразі взяти, скоріш за все на таку роботу. Але все це можливо і просто ну, потрібні розумні зрушення в ну, законодавстві. Угу. Тобто, тролейбуси, трамвай це більш-менш можливе місце працевлаштування для. Фізично це можливо було б так само перенести педаль газу тормозу того самого. Трамвая тролейбуса, тим більше, що це, скоріш за все там електричним або mm -hmm. електромеханічним відбувається способом перенести наважель на ручний. Але для цього я майже певний потрібні зміни в законодавстві. Ви ще сказали, що охочі перенавчаються і хочуть повернутися до активного життя саме активні люди. Як працювати з неактивними? Оце найскладніше питання. Я відмічаю, знаєте, є така категорія ветеранів, я ще з часів АТО на це звернув увагу, яка активно себе веде і в громадському житті, і в навчальному. Тобто людина побуває кругом, де можна тільки побувати, mm. навчиться всьому. Але при цьому є частина людей, які ветеранів, які геть нікуди не ходять, які може не дуже мають. Мотивацію в цьому, вважають, що там може держава чи суспільство значить, про них забули, недостатньо піклуються, і навіщо це потрібно, і це ні до чого не призведе, і такі люди і є. І, і це в тому числі після контузій. Багато випадків, коли людина міняється, змінюється. Тут можуть допомогти тільки рідні, друзі, які заохотять, які спонукають. От я сподіваюся, що може нашу цю передачу почують, побачать. Рідні таких людей заохотять їх. Е, іншим часом що треба підказати людині, що ну, отже ж ти хотів там, піти там-то працювати. Чи на себе може він буде працювати? Навчиться, да, може ніколи не взагалі не, не водив транспорт. Навчишся водити транспорт, матимеш транспортний засіб, зможеш організувати, може, невеличкий якийсь, але власний бізнес, кав'ярня, маленький магазинчик, там ще там щось, будеш сам собі возить, там, ці продукти і таке інше. Тобто, треба іншим разом мотивувати, підказати, як то кажуть. Раз, я так сподіваюся, що ця наша розмова не мене даремно, що багато хто зверне на неї увагу. Тож, мабуть, захочуть долучитися і до навчань, і до перенавчань, і до того, щоб повернутися до активного життя. Пан Михайле, скажіть, де знайти всю інформацію, щоб долучитися до ваших програм? Фейсбук сторінки громадської організації Центр зайнятості вільних людей та Фейсбук-сторінка воїну гідна праць. Найбільш актуальна інформація там є телефони, все, всі, всі є всі. контакти, можна написати повідомлення. Реагуємо швидко, як тільки можемо. Будь ласка, отже, життя триває і треба жити і жити активно. І для цього є певні е, е, речі, певні умови, певні обставини, які можуть вам допомогти у тому, щоб повернутися до активного життя. Якщо Бог зберіг вам його в бою. То, будь ласка, живіть повним життям і надалі. Будьте повноцінними громадянами Української держави. А ми готові вас у цьому підтримати. Якось ініціатива нашого гостя Михайло Писанець, керівник ветеранських проєктів громадської організації, Центр зайнятості вільних людей. І сам, до речі, ветеран російсько-української війни, який ділився своїми знаннями, ініціативами і досвідом у нашому ефірі. Дякую вам сердечно. Дякую вам. Нехай все буде добре. Розмову з гостем провадила Галина Бабій. thank you